Ще 13 нових призм з іменами загиблих військовослужбовців із Запоріжжя встановили на Алеї Героїв. Серед портретів – захисник Дмитро Чирва. Його дружина Юлія розповідає, чоловік воював сержантом у лавах 10-ї гірсько-штурмової бригади. Боронив Київський, Донецький та Харківський напрямки. Був дуже сміливий, справедливий, боровся за справедливість, мужній. Дуже тяжко там було. Були такі моменти, коли не виходив на зв'язок по 10 днів. Тобто дуже складні бойові завдання були. Родина Едуарда Ковалика також прийшла вшанувати пам'ять військовослужбовця. Рідний брат загиблого Віталій розповідає, чоловік був добровольцем. Служив командиром взводу в 93-й бригаді «Холодний Яр». Мій брат став на захист з перших секунд, з перших минут. Не вагаючись, пішов на захист своєї країни, своєї родини, свого сина. Він фермер, обробляв свої землі, в нього були свої паї, любив це діло. Харківський напрямок був, Камишуваха, останній це був Солідар. Вони займали позицію і був обстріл, облаштовували свою позицію і прилетіло, як то кажуть. Він був хоробрий. Надзвичайно сильною людиною, який віддав себе заради нашої безпеки. Я дуже йому вдячний за те, що він зробив для нас усіх, для нашої сім'ї, для мене. Встановили призму і на честь військового Олександра Жданенко на позивний «Ансар». Його побратим Олександр розповідає, чоловік служив у батальйоні імені шейха Мансура. Був відповідальним та сміливим бійцем, взірцем для побратимів. На початок війни він знаходився за кордоном, але почувши про початок агресії активної фази, він повернувся в Україну вже в кінці лютого 22-го року і одразу долучився до батальйону, виконував бойові завдання. Це був Бахмутський напрямок, коли він загинув. 18 травня 2023 року, практично рік тому. Загалом на Алеї Героїв встановлено 107 призм в пам'ять про загиблих військових. Ганна Давидова, Геннадій Курчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.